За безоплатні місця на ринках доведеться платити. У цьому переконався директор департаменту адміністративних послуг Сергій Кудлаєнко. Він, а також працівники департаменту, систематично проводять рейди по вінницьких базарах. За словами Сергія Кудлаєнка, ще на початку сезону з адміністрацією ринків домовлялись про те, щоб з людей, які реалізовують невелику кількість власноруч вирощеної продукції, не брали грошей за місце. Після проведених перевірок виявилось, ця домовленість не виконується. Тему продовжує моя колега Оксана Світенко. Зараз ми на ринку Привокзальний 2. Сьогодні тут працівники департаменту адмінпослуг проводять рейд, щоб виявити, чи насправді місця для виробників надають безоплатно. Скільки вас за місце взяли, щоб ви торгували? Я не платила. Не платили зовсім нічого. Хорошо вам, все нормально, все устраює. Ну, гарно, є де сісти, так? Правила, які ми обсудили на початку цього сезону, були наступні. Тобто на кожному ринку є місця для таких людей, які мають можливість безкоштовно реалізовувати продукцію з власного городину. Розповсюджується це правило тільки на тих людей, які принесли в руках, не привезли машинами, навіть якщо це виробники, а принесли в руках продукцію власного виробництва. Там укроп якийсь, там, чи кіло бараболі, тобто такі елементарні речі, що можна взяти в руку. Пройшовши далі по базару, ми побачили і почули таке. Здравствуйте. Здравствуйте. А скажіть, будь ласка, скільки у вас за місце взяли, щоб торгувати? А я не платила. Не платили зовсім? 5 гривень беруть за місце. 5 гривень беруть? 5 гривень. Там десь далі, так? Да? А де ви десь торгуєте? Так. Да. Оце все, що ви привезли? Так. Да. Власне, самі виростили, так? Да? Так. Да. А що ж? 5 гривень, за що за це місце? А це перевірка на цьому ж ринку майже тиждень тому. Якщо ми говоримо про те, що бабушка прийшла і в неї були гроші, це неправильно. Це все, що є, так? Да? Все, що є. Скільки є необхідно? 5 гривень за місце. Бачимо, що сьогодні, на жаль, адміністрація не завжди реагує на такі прохання, і ми сьогодні будемо якби вимушені так само робити якісь відповідні дії. Що буде відбуватися? Значить, перше, це, звичайно, буде моніторинг кожної неділі, моніторинг по кожному ринку. І хотілося б все ж таки нагадати всім мешканцям, що якщо будуть виникати такі проблеми, є телефон департаменту 355705 для того, щоб телефонувати нам і давати таку інформацію. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».